В селі Градиниці Одеської області поліція затримала чоловіка, який вбив ножем свого односельця під час сімейного конфлікту. У гостях підозрюваний почав з'ясовувати стосунки разом із своєю дружиною і тещею. Господарі оселі покликали на допомогу сусіда, і той випровадив розлюченого чоловіка з двору, потім супроводив і самих жінок додому. Там їх вже чекав розлючений чоловік, який накинувся з ножем на потерпілого. Від удару в сонячне сплетіння та внутрішньої кровотечі 30-річний чоловік помер в кареті швидкої допомоги. Білявськими правоохоронцями оперативно встановлено та затримано чоловіка, який під час сутички в селі Градиниці наніс ножове поранення своєму знайомому. В подальшому чоловік від отриманих ножових поранень помер. На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Обґрунтовано підозрюваний в скоєнні даного злочину затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Тривають слідчі дії.